Чому коричневі яйця дорожчі за білі, і чи варті вони таких грошей? Ви, напевно, помічали це в супермаркеті. Поруч зі звичайними білими яйцями завжди є коричневі, і коштують вони дорожче. А хтось колись, можливо, ще й казав вам, що коричневі корисніші, натуральніші, фермерські. Проте це неправда, і зараз ми швидко дізнаємося чому. Колір шкарлупи визначається винятково за породою курки. Кури з білим пір'ям і білими мочками вух несуть білі яйця. І так, кури мають вуха, ба більше мочки. Це уточнення для тих, хто народився в місті і не знається на курях. Кури з рудим пір'ям і червоними мочками несуть коричневі яйця. Це чиста генетика, не дієта, не умови утримання, не якість яйця. Просто різні породи – це різний колір і жодного зв'язку з тим, що всередині. Але звідки взявся сам міт про корисність коричневих? Насправді це не абстрактна психологія. Є конкретна історія, тому і робимо цей невеличкий екскурс. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. У 19 сторіччі американські торговельні кораблі плавали до Китаю і везли назад серед іншого краму курей. Ці птахи несли коричневі яйця і прижилися саме на північному сході США, у Новій Англії. Місцеві породи Rhode Island Red, New Hampshire, Plymouth Rock – усі коричневоносні. Тож для жителів Бостона чи Провіденса коричневе яйце від дитинства означало місцеве, свіже від сусідської курки. Білі ж привозили здалеку, і у голові воно автоматично ставало менш свіжим. У 1980-ті роки цим скористалася New England Brown Egg Council – організація виробників коричневих яєць. Їхній рекламний джингл «Brown eggs are local eggs and local eggs are fresh», тобто коричневі яйця – це місцеві яйця, а місцеві яйця свіжі, буквально впродовж 10-річ крутили по телебаченню. Слоган спрацював так ефективно, що певні жителі Нової Англії досі відмовляються купувати білі яйця взагалі. У Британії ситуація дзеркальна. До 1970-х там їли переважно білі яйця, а потім маркетологи упевнили покупців, що коричневі натуральніші. За одне десятиріччя ринок перевернувся, і сьогодні у британських супермаркетах білі яйця знайти набагато важче. У Єгипті навпаки, білі вважають правильними і активно використовують, а коричневі фасують переважно на експорт. Той самий продукт і абсолютно різні культурні сигнали залежно від країни. До речі, напишіть у коментарях, які яйця готували ваші бабусі й дідусі. Було б цікаво дізнатися, адже підписників ми маємо з усієї країни. Тепер трохи хімії, тільки ж цікавої. Усі яйця без винятку починаються формуватися білими. Колір – це не властивість самого яйця, а пігмент, який укриває шкарлупу упродовж останніх годин перед тим, як курка його знесе. Фактично, це фарбування на конвеєрі, хай би як ці слова не звучали. Коричневий колір дає речовина під назвою протопорфірин-9, побічний продукт розпаду гемоглобіну в курячій крові. Синій – білівердин, пігмент із жовчі, зелений – суміш обох. Коричнева шкарлупа пофарбована лише ззовні. Якщо подивитися на зріз, то всередині вона буде білою. А от синя пронизана пігментом наскрізь. Це можна перевірити вдома за будь-яким синім яйцем. Тоді чому коричневі дорожчі? Бо кури, які їх несуть, більші. Більша птаха більше харчується, потребує більше місця, несе трохи менше яєць за той самий час. Вищі витрати фермера, отже вища ціна на полиці. Ви платите не за якість яйця, а за апетит курки. Решта то маркетинг. Коричневий колір асоціюють із чимось фермерським, органічним, справжнім. Це та сама психологія, яка змушує нас сприймати хліб у крафтовому папері як корисніший за загорнутий у поліетилен. Упаковка формує сприйняття, навіть якщо всередині лежить щось однакове. Щодо поживності, білка, жирів, вітамінів D і B12, селену, коричневі і білі яйця майже ідентичні. Реальна різниця виникає лише через курчин раціон. Якщо їй додають до харчування омега-3 жирні кислоти, то яйця змінюються. Утім, це стосується і білих, і коричневих однаково. Яскравий жовток – це теж не ознака коричневого яйця, а результат раціону. Кури, які їдять, наприклад, пелюстки чорнобривців або певні зернові, несуть яйця з темнішим жовтком незалежно від кольору
кольору шкарлупи. Але коричневе і біле – це лише два кольори на палітрі, яка насправді набагато ширша. Кури породи аракана з Чилі несуть яйця блакитного кольору. Від блідонебесного до майже бірюзового. Синій ген виник як мутація, спричинена ретровірусом мільйони років тому. Тож уся решта синьоносих порід – це нащадки чи родичі аракани. Наприклад, Амераукана – це американська порода, виведена в 1960-ті роки саме для того, щоб зберегти синій ген, але позбутися летального гена аракани, через який значна частина пташенят гинула ще у шкарлупі. Кури породи Маран з Франції несуть яйця кольору темного шоколаду. Подивіться самі на них, спеціально знайшли відео. Велсамери з Нідерландів, теракотові, часто з цятками, аж щелепа відпадає. А якщо схрестити синьоносну Амераукан з темно-коричневою Маран, то отримаємо так звану Олив Егер – курку, яка несе яйця оливкового чи авокадово-зеленого кольору. З таким різноманіттям і крашенки не потрібні. Жартуємо, звісно. Тобто, якщо скласти до однієї коробки яйця від 6 різних порід, то отримаємо повноцінну палітру – білий, кремовий, рожево-бежевий, теракотовий, шоколадний, блакитний, оливковий. Різниця в поживності між ними майже жодна, якщо годувати курей такими самими харчами. Різниця в ціні на фермерському ринкові кратна. Єдина обґрунтована причина платити більше за яйця – це спосіб утримання птиці. Вільний вигул, сертифікована гуманність, органічний харч. Але це написано на етикетці, а не закодовано у кольорі шкарлупи. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Дослідження показують, що яйця від курей вільного виголу часто мають більше омега-3 жирних кислот, більше вітаміну Е, більше каротиноїдів, звідси й темніший жовток. Але білок той самий, загальний жир майже той самий, калорійність та сама. Тобто різниця є, та не така вже й значна. Отже, наступного разу в супермаркеті, якщо вам сподобається коричневе яйце естетично, то беріть. Якщо захочете блакитне для гарної світлини, беріть. Але знайте, що платите за генетику курки, а не за якість сніданку. А якщо хтось скаже вам, що коричневі корисніші, то тепер ви знаєте, що відповісти.